День пам'яті та примирення – пам'ятний день в Україні, який відзначають 8 травня, в річницю капітуляції нацистської Німеччини. Цю подію вважають символом перемоги над нацизмом. Гідне вшанування подвигу українського народу, його визначного внеску в перемогу антигітлерівської коаліції у Другій світовій війні та висловлення поваги усім борцям проти нацизму – така мета Дня пам'яті та примирення визначена указом президента України, підписаного 2015 року. Напередодні 9 травня. А от старше покоління мукачівців не тільки знає про День пам'яті та примирення, а й прийшли до братської могили у центр міста. Мені було 11 років. Коли нас в сентябрі зайняли німці, в дитинстві ми не бачили, ми бачили війну. Ми вбирали хліба, ми косили, ми на фронт усе давали. Є за ким скорбувати і треба пам'ятати. То не тільки я так рахую. Наше покоління все так рахує. Квіти, вінки, похилені голови – так вшанували перемогу над нацизмом небайдужі мукачівці, які прийшли до монументу слави на центральній площі міста. День скорботи, у мене батько був на війні, чоловік в Афганістані помер, я вдова Аванці. Тому я кожен год приходжу. Крокуйте вперед до такої мети Україну з руїни підняти. Об'єднайтесь, всі об'єднайтесь. Я проти війни, любої. Я, щоб хлопці не, там не погибали. Це день пам'яті всіх погибших в тилу і на фронті. І низький поклон їм за це. У моїй сім'ї теж 10 чоловік. День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні відзначають 9 травня згідно закону України номер 315 від 9 квітня 2015 року. Майже 26 мільйонів чоловік – така офіційна статистика втрат Радянського Союзу у Другій світовій війні. Хоча цифри постійно змінюються і дані варіюються у діапазоні до 43 мільйонів. Українців загинуло близько 8 мільйонів, а це кожен п'ятий. Фактично втрати українського народу становлять від 40 до 44% від загальних людських втрат. Це день скорботи, тому що якщо порахувати всіх тих погиблих, які померли, то якщо у кожного минутою мовчання упомянути, то треба мовчати 50 років. Ми маємо пам'ятати і шанувати, і приходити на кожну могилу, навіть якщо ти не маєш нікого тут похованого, ну прийди, поклади оту квіточку і згадай, що ці люди віддали життя за нас. Дорогою ціною дісталася перемога нам і всьому світу. Тож ніхто не забути і ніщо не забуто. І пам'ятати будемо завжди.